З вами на связи снова мотокабани. У нас лісна мотопокатушка, ребята. Куди ми приїхали? А ми приїхали в такий замечательний сосновий лісок. І остановились возле таких от кормушек. Глянь, така красотень. Очень красиво смотрится. І очень класно. А ну зараз глянемо. Бачиш, живність годують. Та це соль, а ну соль, да. Та їм надо. Додому взяти, бо ми соль. Да. Вот соль, классно. Тут чем местность прикольно. Мне нравится. Тут и березы, и сосны, вообще очень круто. Смотрится, конечно, очень красиво. Крутяк. Вон уже солнечко седает. А мотокабаны сейчас будут путешествовать туда. А так и попрем. Пойдем, что там дальше. Мотокабани десь заїхали фіг зна куди. Отакий от ліс. Да, тут і кабанчики, косулі, козулі. Гляньте тільки. Вообще тут красота. І берези, і сосни. Оце реально грибні місця. А зараз ми назад вертаємося, тут вроді якийсь пам'ятничок є. Да, черемуха взагалі пахне. Ось сюди согласись, на гриби треба по-любому двигати. А, це бач? Це... Не так що тут? Це яка-то могила якого-то воїна, походу. Да, це іменно реально давно. Я думав, це пам'ятник, а це могила. Да уж, очень красиво тут. Я хочу. О, заходжу всередину. Та просто гляну, як прикольно. Цвіточки якісь ростуть. Берези. Ну це не похоже, це щось похоже черемуха, це щось друге. Вообще шикарно. Тут прям тропы цели. Да, тут очень красиво. Ух ты, блин! Оперся называется. Оперся об дорогу, но упал, офигеть. Класс. А нам ще вибиратися отсюда. В общем, ребята, мотокабани будуть їхати далі, вже домой, вибиратися з лісу. Заблукали. Да, ми заблукали. Якщо буде інтересно, то ми вийдемо на связь. А ні, то всім пока і до следующего відео. То що темніє, зйомки невозможно. Тут капець, короче. Там подивимося, карта Да. ляже. Так що, хро-хро, погнали.
Де класно. О, коза, де маленька, ось стоїть. Ось, диви, на тебе дивиться. Диви. Стой, ось, о, диви, диви. Ось біжить, біжить. Де маленька попригала, бачиш? Воно, ось очко, диви. Ось сюди, Стой, давай, держи, держи мотик, мотик, держи. Мотик, держи. давай. Держи. Тихо, держи. Бігами туди. Вона на мене дивиться зараз. Маленька козеня, маленька, Андрюх, диви. Диви, як воно біжить. Ушло. Четко вообще. Заснял.